Доброго вечора, шановні телеглядачі. І знову раді вітати вас на каналі Кляга Маур ТФ. Сьогодні вас знову очікують кілька передач про актуальні події в Україні. Так, а не інакше, все відбувається від Палестини до Майдану. Перед обличчям світової громадськості провідні засоби масової інформації таврують виключно як корінь проблем місцевих терористів. Але всі вони лише дешеві наймані раби істинних підбурювачів війни. Отже, ці закулісні керівники належать до центру світового інтересу. Чого ж саме хочуть ці підбурювачі війни? Позбавити всі народи світу своєї національної самосвідомості і створити одну світову державу. Ці підбурювачі війни – глобалісти. Вони можуть приходити в образі американців, англійців, німців, французів, ізраїльтян або кого б то не було. Але в серці вони не зараховують себе ні до однієї з цих націй. Вони бачать себе головою цієї нової світової секти. Заради свого світового панування вони приносять жертву будь-яку націю. Будучи американцями, вони жертвують американською нацією. Як німці приносять у жертву німецьку, як швейцарці, вони жертвують Швейцарією, як французи – Францією, як англійці – Англією, як українці – українською. Що їм потрібно, так це одне – вогнище хвилювань. Переважно вкрай ліві чи радикально налаштовані прибічники, які підбурюють проти власного уряду, роблячи його тим самим нездатним до управління. Якщо їм це вдається, як це знову сталося на Майдані, вони так довго працюють проти будь-якої національної самосвідомості, доки не отримують владу в якості захисника відповідного народу. Ну а потім в хід йдуть раніше куплені ними за гроші терористи у вигляді гарматного м'яса. Вони відстрілюють своїх власних найманих рабів, тому що вони потрібні тільки для маскування і служать в якості засобу глобалізації. Перед світовою громадськістю бушує боротьба зі злою диктатурою і націоналізмом з одного боку, за удавану демократизацію з іншого. Але насправді мова йде тільки про домагання фінансової, сильної і потужної військової еліти на світове панування, яка наполегливо і стратегічно прагне до тотального панування над усіма націями. Справжні терористи – це закляті глобалісти. Отже, саме вони, а не ошукані наймані терористи, знаходяться в центрі загальної світової свідомості в усіх куточках світу. Поки ці глобалістично налаштовані підбурювачі не будуть скинені, про мир на землі не може бути й мови. Перш ніж я передам слово в нашу студію в Нюрнберзі, ще дві цитати. Саме зараз певні засоби масової інформації намагаються знову представити терористів Майдану справжніми козлами відпущення. Але насправді це наймані раби, засліплені терористи секти світового панування. І знову, войовнича влада на задньому плані вміло викручується, представляючи так званих правих націоналістів у ролі головного козла відпущення на Україні. Але терористи Майдану – це ніхто інші, як найманці глобально налаштованих світових змовників. Вони використовуються як паливо для розпалювання вогню цього глобалістичного культу смерті. Зрештою, вони їх дешеве гарматне м'ясо, їх знищують як марних паразитів.